Андрій у складі 20-го батальйону майже від його створення, тому свято для чоловіка подвійне. Власне, у такій атмосфері живе місяцями, і це вже стало звичним. Сам пішов боронити батьківщину за покликом серця, тільки-но з'явилися перші звістки про бої. Тепер найзапеклішим періодом називає оборону Мар'янки. Дуже гаряче, можна так це назвати. Тобто, кожен день були бої, тобто, були, можна так сказати, по плану, днем це можна було назвати курортом, вечором. То есть мы уже до 9 часов все уже в бронежилетах. То есть и начинали воевать, и было этого, можно так сказать, несколько раз і по 8 часов бой був, і по 9. Найбільше цінує бойове братство, яке утворилося серед хлопців. Вони стали родиною. Це відчувають навіть гості з цивільних, які завітали тепер на свято. Тут прекрасна атмосфера. Приїхала я к папі, пригласив. Он у мене в 20-му батальйоні. Сьогодні буду розказувати стих. Гостей зібралося чимало. Тут переважно родичі та друзі-волонтери. Після урочистої частини – концерти, святковий польовий стіл. А поки що початку чекають у чотирилапі бійці. Мона 9 з 11 місяців свого життя провела на передовій і стала для Віталія невід'ємною частиною служби. Каже, легенди про те, що тварини попереджають про обстріли – брехня. В них інша функція. Вона психолог, в першу чергу, тому що дуже приємно, коли поруч знаходиться така животина, яка поруч приділить до тебе, приляже, лизне тебе і погладиш м'яке, пушисте. Дуже заспокоює, реально з нею набагато краще. 20-й батальйон одним з перших вступило в бойові дії з сепаратистами. Зараз бути в його складі почесно. Хлопці розповідають, під час доукомплектування багато хто переводиться саме до них. А загалом протягом ротації особовий склад змінюється на 75%. За плечима ж у підрозділу дуже багато. Приймали участь в бойових діях в Маріуполі і після того бойовий шлях батальйона проліг через Мар'їнку, Красногорівку, Авдіївку, Верхньоторецьке. Потім повторилася знову Мар'їнка, Красногорівка. І поки що наш бойовий шлях нашої частини пригальмував в населеному пункті Піски. Зараз після доукомплектування бойового злагодження особовий склад батальйону буде готов, в принципі, до виконання будь-яких бойових дій. Братня атмосфера та дисципліна, високоякісна бойова підготовка – все це заохочує захисників України нести службу саме у лавах 20-го батальйону. За кілька місяців вони з оновленим складом повертаються в зону АТО. А до привітань з річницею приєднуються Ялевтина Варава, Сергій Толкач та вся служба новин 9-го каналу.